У Домі печалі провели в останню путь військовослужбовця Максима Кузєва. Йому було 24 роки. Попрощатися із бійцем прийшов його побратим Василь. Чоловік каже, знав Максима ще зі школи. Разом із ним вступив до громадської організації «Сокіл». Був націоналістом, був веселим, життєрадісним хлопцем. Любив різні авантюри, спонтанні рішення. Да, був трохи впертий, але справедливий, чесний і добрий. Перед тим, як я перевівся, це було минулого літа, то ми з ним бачились буквально день в день. Ми тоді жили ще в Констахі, в принципі, недалеко один від одного, то ми працювали в день. А вечором завжди зустрічалися, пили, як він любив дзвонити, казати, що на холодний капуч. Із Дому печалі процесія з тілом захисника пішла до Миколаївського цвинтаря, де бійця поховали з військовими почестями та прочитали молитву українського націоналіста. Смерть солодку в муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Могутня! Свобода! На фронт Максим пішов разом із вихідцями з громадської організації «Сокіл» у перші дні повномасштабного вторгнення Росії, каже його друг Олексій Воронцов. За його словами, спочатку поїхали до Києва. Треба в третій ночі вставати, встає в третій. Треба не їсти дві доби, він не їстиме дві доби. Це виконавчий чоловік, який любив свою державу і робив все для неї. Це альтруїст, це в нього було татуювання на руці альтруїст. І це його був спосіб життя, це був весь він. За словами дружини Максима Олени, вони побралися 2 тижні тому. Любіть один одного і цінуйте, допоки є час. Донайте, любіть Україну. І живіть моментом, живіть вже. Не відкладайте на завтра. Може звучати банально, але насправді воно так і є. Приходьте до них, відвідуйте їх, пам'ятайте їх. Як я пам'ятатиму свого, і ви теж мого пам'ятайте. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.